Усіх, хто сьогодні святкує, вітаємо на нашому святковому каналі «Сім Нацвята». І вітання сьогодні Полини для чудової жінки із світлими прекрасними очима та добрим відкритим серцем та душею. Так-так, саме для вас, Яночко, сьогодні шле вам гарячий привіт та ніжні обійми і поцілунки, та також теплі слова ваш коханий чоловік Михайло, який дуже сильно скучив і дуже сильно хоче бути поряд з вами. Та доручив передати вам наступні слова. «Моя ніжна, мила і найкраща у світі, ти для мене як ясне сонечко, ти для мене як цілий всесвіт». Дихаю тобою, люблю тебе просто безмежно і хочу, щоб скорше ми були разом, щоб закінчилася ця війна і ми могли насолоджуватися життям наповну. Хочу сказати тобі найголовніше, моя дівчинко, люблю тебе просто безмежно і хочу подарувати тобі все найкраще в цьому житті. Тільки трошечки терпіння. І все буде добре, каже вам Михайло, міцно обіймає, щиро любить і пісню вам дарує. Ми в очах наше щастя зустріли. Довірся моїм словам. Моє серце – це твої крила. І я нікому тебе не віддам. А я нікому тебе не віддам. Ти моє щастя, мій талісман. З тобою я хоч на край землі. Моя любов – це є тільки ти. А я нікому тебе не віддам. Довірся моїм словам. Моє серце – це твої крила. Я нікому тебе не віддам. А я нікому тебе не віддам. Ти